Вдушаєм радість, ем дышаєм радість, ем дышаєм радість, радість, радість у Христі. Ем дышаєм любов, ем дышаєм любов, ем дышаєм любов, любов, любов у Христі. Ем дышаєм мир, ем дышаєм мир. Вам дышаєм мир, мир, мир у Христі. Вам дышаєм радість, вам дышаєм любов, вам дышаєм радість, любов, мир, спокій у Христі. Елі, Елі, лама савахтані. Елої, Елої, лама савахтані. Боже мій, Боже, чого ти мене покинув? А ще, жоно, це твій син, це твоя матір. А ще, прагну, свершилось. Був похований. І воскрес на третій день. Як минула ж субота, на світанку дня першого в тижні прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. І великий стався землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній і, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа та й стала, як мертва. А ангел озвався і промовив жінкам: «Не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Немає його тут, бо воскрес, як сказав. Підіть, подивіться на місце, де знаходиться він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і то вибережує вас в Галілеї. Там його ви побачите. Ось вам я звістив». Марка тепер, євангеліста, у Матвій. Дитина, вона проповідь, шість речень. Українська, англійська, російська, польська, білоруська мові є. Як минула ж субота Марія Магдалина і Марія Якова і Соломія накопили пахущів, щоб піти і намастити його. На світанку дня першого в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули. Говорили одна одній: «Хто відвалить нам каменя від могильних дверей?» І зеркнувши, побачили, що камінь відвалений, бо вже він дуже великий. І війшовши до гробу, побачили там юнака, що праворуч сидів, і був одягнений в білу одежу. І жахнулись вони. Він промовляє до них: «Не жахайтесь, ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина. Він воскрес, немає його тут. Ось місце, де його поховали. Але йдіть, скажіть учням його та Петрові, він іде в Галілею попереду вас. Там його ви побачите, як він вам говорив». Як вийшли вони, то побігли від гробу, бо їх трепет та страх обгорнув. І не сказали нікому нічого, бо боялись.
А дня першого від Луки вже тепер. А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці. Я візьму вище перед цим 23-й. І ось муж на ім'я йому Йосип, що був радником Синдріону, людина шановна і праведна, не пристав він до ради та чину їх із Ареметеї, юдейського міста, що й сам сподівався Божого царства. Цей прийшов до Пилата і тіла Ісусового став просити. І Йосип, знявши його, обгорнув плащаницею і поклав його в гробі, що в скелі був висічений, і що в ньому ніколи ніхто не лежав. День той був приготування, і наставала субота. А жінки, що прийшли, були з ним із Галілеї, ішли слідом. І вони бачили гроба, як покладене тіло його. Повернувшись, вони наготували пахощів мира, а в суботу за заповіддю спочивали. 24 глава. А першого Луки. Євангеліє святого Луки. А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощів. Та й застали, що камінь від гробу відвалений був. А війшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як безрадні були вони. Втім, ось два мужі в одежах блискучих з'явились при них. А коли налякались вони й посхиляли обличчя додолу, ті сказали до них: «Чого ви шукаєте живого між мертвими? Немає його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував в Галілеї. Він казав: Сину людському треба бути винаному до рук грішних людей і розп'ятому бути, і воскреснути третього дня. І згадали вони ті слова його, і, вернувшись до гробу, про все те сповістили 11 та всіх інших. То були Марія Магдалина і Іванна, і Марія, мати Якова, і інші з ними. І вони розповіли апостолам це. Та слова їхні здалися їм вигадкою, і неповірно їм. Петро ж устав та до гробу побіг, і, нахилившись, бачить, лежать самі тільки покривала. І, вернувшись, він до себе і дивувався, що сталося. Тепер від Івана. Яхуханан. По серцю об'явлення Яхуханан, який воно вступатися. Не по персям, сказано, на єврейській мові. А дня першого в тижні, рано вранці, як ще темно було, прийшла Марія Магдалина, 10 глава, Євангелія від святого Івана. А дня першого в тижні, рано вранці, як ще темно було, прийшла Марія Магдалина до гробу, та й бачить, що камінь від гробу відвалений. Тож біжить вона, та й прибуває до Симона Петра, та до другого учня, що Ісус його любив. Та й каже до них: взяли Господа з гробу, і ми не знаємо, де поклали його. Тоді вийшов Петро і другий учень, і до гробу пішли. Вони ж бігли обидва у купі. Але другий той учень попереду біг, хоч іж від Петра, і перший до гробу прибув. І, нахилившись, бачить, лежить плащаниця, але він не війшов. Прибуває Симон Петро, що слідком за ним біг, і входить до гробу, і плащаницю оглядає, що лежала. І хустка, що була на його голові, лежить не з плащаницею, але осторонь, згорнена в іншому місці. Тоді ж увійшов інший учень, що перший до гробу прибув, і побачив, і вірував. Бо ще не розуміли з писання вони, що він має воскреснути з мертвих. І учні вернулись знову до себе. От так чотири євангеліста описують це, що сталося, як зустрілося воскресіння Ісуса Христа. З Господом, браття, сестри, матері і друзі, вже не бачивши, ну, вірували, Хомі було сказано. Віруючи, Сина Божого, має життя вічне, в нас на серванті було написано. На весілля Олені Дорогож з Йосифом було подарено. По небу було написано внизу торфокрошка. Я думаю, це торфокрошка буде правильно. На престол Божий земля пініжніх його.
Ім'я Ісуса Христа. Всі змії, скорпіони, всі сила ворожа, демони. Всі змії, скорпіони, вся сила ворожа, демони, п'яси. Їдь без одню. Статус свиней. Сліпі бачите, коли чуєте, німі говорить прокажені, ущайтесь. Хвороба рак, іди геть. Любі інші хвороби, які тільки є. На кожному континенті для віруючих, хто вірує. В кожній країні, в кожному роді племені язики кінці землі. На кінцях землі, до кінців землі, хто вірує. Всіх возрастів, всіх років. Добре взяти хліба дітей, кинути щенята. Я посланий тільки до гиблих, хоч відомо Ізраїл, добре взяти хліба дітей, кинути щенята. Жінко, велика віра твоя, нехай станеться тобі, як ти хочеш, це теж. В повній силі. Мертві воскрешайте. Хвороба, я вже казав, шрам сходить в урізі і ударів опіків. Уже ніхто не спокуситься про нього, щедро сходиться. На кожному континенті, в кожній країні, в кожному народі, племені, язики, в кінцях землі. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Отця і спільність Святого Духа Сива, з усіма нами, глобально святими мені, всім браття, сестри, мітря з Господом. Не віддавайте злом за зло, лайку за лайку, доліп, ти бідон. Ви пам'ятаєте, вона більше всіх дала, вона більше всіх дала, а вони відлишка. Верги Йосипа, всі народи, всі колені, мріяні, храми на 7 тисячі. З ним можна цими рогами теж і сім ріг очей акція. З ним покликані, вибрані, вірні. З Господом. І ті, що бережуть заповідь Божу, Ісусу в міру мають. Образ вірений поклон з віра на число ім'я, щоб мучитися перед святими ангелами акцією. І не смерть ворогам Соломона просив, і не довгі дні життя, не багатства, а попросив мудрості судити цей народ, як пісок на берегу, на березі моря. Тому буде йому дано, сказано буде, сказано йому було, буде дано йому і багатство, і слава, і мудрість. Мудрість, багатство, і слава. Чому сказав, люби свого ближнього, не свого ворога. Я вам кажу, любіть ворогів своїх. Благословляйте тих, хто вас проклинає. Добріть тим, хто ненавидить вас, моліться тих, хто вас переслідує. Чому бути синами Отця Божого, що на небі? Що наказує сходити сонце своїми з ними і добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли ви любите тих, хто вас любить, яку нагороду ви маєте. Хмене сам митики роблять, коли вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливо роблять? Чи погане нічого так? Ж будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Сьогодні твій Бог царює. Мир на Ізраїлі, мешканці Єрусалиму. Говорите, за місто кого живете, то цього місто буде вам добре. Вам добре, як вас Господь Бог розпрошив. Алілуя, алілуя, амінь, амінь.